ТОВ Лубенському молочному заводу виповнилося 80 років. Увесь цей час завод забезпечує споживача якісною молочною продукцією, виготовленою із якісної сировини та відповідно до державних стандартів. Саме тому торгова марка «Гармонія» на сьогодні є одним із лідерів молочної галузі в Україні. Тільки за добу Лубенський молочний завод переробляє 200 тонн молока від 16 місцевих фермерських господарств. Для Лубен це головний наповнювач бюджету – понад 6 мільйонів гривень щороку. Крім того, підприємство нарощує нові потужності, відкриває нові підрозділи та розвивається. Активно приймає участь у соціальній сфері, започатковує нову профорієнтаційну програму «Майбутнє з гармонією», відкриває центр творчості, приймає участь в благодійних проєктах. Постійно інвестуються кошти в модернізацію підприємства. Це дуже важливо, коли не виводять кошти і складають десь за кордоном, а коли постійно інвестують в розвиток свого власного виробництва. І сьогодні ми все це бачимо на якості продукції. Протягом вже 80-річного досвіду підприємство не зраджує смаку, якості та натуральності продукції, без домішок та барвників. Всі як один переконані – споживати варто вітчизняний продукт, а не закордонний. А головне для нашої продукції – це якість. Головне завдання, знаєте, для будь-якого виробництва – це робити таку продукцію, яка буде конкурентоспроможна. Якщо людина попробувала, воно їй не підійшло, воно не смачно, воно не відповідає нашим національним смакам, нашим національним традиціям смаковим, то це гроші викинути на вітер. Сюрпризом для лубенчан стало встановлення нового рекорду України. Солодкий сирок вагою 80 кілограмів виготовили технологи з наводу 80-річного року. Офіційно рекорд підтвердила комісія від Книги рекордів України та нагородила директора Володимира Дороша дипломом. Покласти компонентів, потім зробили закладку. І технічно можливості фасувати такий продукт немає, це було зроблено вручну. Не обійшлося свято без дегустації улюбленої гармонії, нагороджень ветеранів заводу подарунками та вишуканої музики. Підприємство урочисто відзначило разом з ювілеями професійне свято працівників харчової промисловості. Привітати колектив з почесною датою приїхали поціновувачі його продукції. Серед почесних гостей був перший заступник голови Полтавської облдержадміністрації Андрій Пісоцький. Також на урочистості завітали депутати обласної ради Полтавщини, а завершили святкування урочистим концертом.